Хало! Мене звати Юля. Я викладач німецької мови в навчальному центрі «Поліглот». А ви знали, що в німецькій мові дуже багато складних слів, які можуть складатися з 3-4 слів, а інколи і більше? Zum Beispiel, наприклад. Die Tisch – лампе, настільна лампа. Das Monatsende – кінець місяця. Die Kirschtorte – вишневий торт. У словнику не рідкість зустріти слова «монстри», що складається з 40, 50, 60 букв. А ви знаєте найдовше слово в німецькій мові? Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси в навчальний центр «Поліглот».